Гімназія в селі Сасівка на Закарпатті. Тут вчаться учні перших 9 класів. Зі 152 у шкільній їдальні харчуються 104, каже кухарка. Нині на перший в них борщ, на другий – картопля зі смаженим м'ясом і буряковий салат. Щодня меню різне. Восьмикласник Нікіта розповідає, які страви їсть найчастіше. Крумплі, гречку, рис, шпудливо дають, м'ясо, рибу, яблука, банани. Готувати в цій гімназії за рецептами кулінарного експерта Євгена Клопотенка поки не можуть, розповідає кухарка Валентина Головнич. Про нове меню чули, однак у школі немає потрібного обладнання. Жаримо рибу, просто рибу і в сухарях. І також жаримо в ній з курячого філе стіки. Інакше у нас техніки немає, лише це. Ні запіканки різні, ні ті капкейки такі, що потрібно запікати в жировому шкафу, ні ті котлети. Їх теж можна виготовляти з м'яса, самим приготувати фарш. Але в нас немає м'ясорубки, на чому ми могли то зробити. Перейти повністю на нове меню у цій школі планують із січня 2022-го, каже директорка Мар'яна Стасик. Відповідно, зміниться й оплата за меню. У нас діти харчуються за 20 гривень, це на сьогоднішній день, по грудень місяць, так? Село Гірське у нас, і дуже багато є дітей, де є, наприклад, двоє-троє дітей навчаються в школі, то батькам із січня місяця, а це само собою, що ціна піде вище, батькам буде проблематично харчувати дітей. Нам би потрібно в першу чергу, ви бачили, сам зал оновити, стільці, столи для дітей оновити. Нам би треба жаровочний шкаф, нам би треба саму м'ясорубку, яка би молола, нам би треба і марміти, де, як кажуть, може бути їда. А це ще одна школа на Мукачевщині. Четвертокласники угорською мовою бажають смачного. Олександр Симак каже, харчуванням задоволений. А це гречка із котлетами. Перше було ото поливка. І мені дуже любиться, я кожен день боївся поє. Кухарка Валерія Біров показує, що приготували сьогодні на обід. Це бульйон, будки у сметанному соусі, гречана каша. Склали і двотижневе меню. То, що наші діти дуже люблять таке їсти, супчик особливо всякий є, у нас є простий, файний, овощевий, є у нас суп фасолевий буває, у нас буває вчора, у нас був борщ файний, а гороховий суп дуже діти наші люблять. Харчування у Дерсинській школі теж за кошти батьків. На день вони сплачують 40 гривень. За словами директорки Марини Патай, цих грошей достатньо для запровадження меню за Євгеном Клопотенком. Учням дають і фрукти, і молочні вироби. Проте нового обладнання школа теж потребує. Наші дітки дуже обожають, люблять м'ясо, рибу. Нам також би хотілося, щоб це м'ясо і риба готувалися в духовці, на пару, як це вимагає наше законодавство. Ось бачите, що яка у нас стара електроплита без духовки. Потрібно нам нове обладнання, дооблатне, згідно вимог, тому що діток багато харчуються у нашій школі. І перші-четверті класи, їх 80 учнів щодня. В Ужгороді техніку для шкільної їдальні закупили для 11-ї школи. На це витратили 200 тисяч гривень із міського управління освіти, розповідає директорка Наталія Макара. За її словами, це 70% від їхньої потреби. Учням уже роблять котлети на пару, раніше лише смажили. Дають інші страви. Подобається ця гречка, що її посипали кукурузкою. Наталія Макара розповідає, хоча обладнання й оновили, але частину ще треба докупити. Полиці для зберігання посуди, нові вже по новим вимогам. Нам треба закупити посудомийну машину. Хотіли би розібрати оцей прилавок багаторічний і замість нього таку поставити лінію марміту. То була б вже більш сучасне і хороше обладнання, яке допомагало би тримати прямо там теплими страви. А це їдальня 20-ї Ужгородської школи. За новими нормами шкільного меню тут почали готувати з минулого навчального року. Шестикласники розповідають про страви. Ну я зараз їв картошку з одбиною і салат. Вареники дуже вкусні, булочки печуть, компоти, які вони варять.
Лідія Мішко працює у цій школі понад 10 років. Виймає з печі нагетси, які приготувала за новим меню та рекомендацією Євгена Клопотенка. На сніданок панкейки готуємо з буряковим соком. Дуже класно, дітям подобається. Поленту готували, соус, пасту з соусом болоньєз. Готуємо. Так що нормально, дітки потихеньку привчаються, не вистачає, обладнання залишилося на тому рівні, що й було. Ми чекаємо свої переконвектувати, парові шафи, це все ми чекаємо всього в процесі. Так що чекаємо, надіємося, що до нового року щось виділять, трошки ще грошей будемо міняти. Нагадую, уряд встановив перехідний період впровадження нових норм харчування в освітніх закладах. Він триватиме до кінця року. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.